Всім привіт! Сьогодні мені знайомий поляк написав таку цікаву інформацію, що кожен, хто має номер PESEL, може зареєструватися і зробити безкоштовну вакцинацію в Польщі. Я пошукав в інтернеті таку інформацію, так, з 15 січня в Польщі роблять безкоштовні вакцини. І хто перший отримає вакцину, це будуть медпрацівники, потім люди старші 70 років. Пізніше будуть приймати всіх тих людей, хто зареєструється на сайті або ж за номером телефону 989. Це можна зробити абсолютно всім, хто має номер PESEL. Говорять, що ця вакцина буде проходити в два етапи, і після другого етапу видадуть паспорт, що ви вакциновані від ковіду. Навіть якщо буде змога, я сам поки що не знаю, буду чи я вакцинуватися, чи не буду. Якщо це буде вже примусово, то напевно прийдеться. Якщо буде вибір, то напевно в останніх рядах буду робити вакцину собі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю вакцину, будете ви вакцинуватися чи не будете. Також ті люди, які мають щеплення вже від коронавірусу, зробили це в Україні, звільняються також від 10-денного карантину в Європі, в Польщі і в інших країнах. Також зараз, з 22 січня, звільняють людей тих, які пройдуть тест на коронавірус в Україні. Це така добра новина за останній час, тому що дуже багато, я сам зараз, останній день завтра буде, знаходжуся на карантині. Якщо б це було трішки раніше, я б не сидів би 10 днів на карантині. Пишіть свої отзиви, що ви думаєте по поводу того вакцини, чи будете ви вакцинуватися, чи не будете, мені буде цікаво почитати. Посилання на інформацію, де можна зареєструватися і не за яким номером зателефонувати, як завжди ставлю в описі під відео. Всім дякую, до побачення. Переходимо на сторінку pacient.go.pl. Це якщо ви хочете зареєструватися електронічно, вибираємо маж мній ніж 70 років. Ну і тут відразу реєстрація. Ім'я, назвисько, фамілія, номер PESEL, код почтовий, адрес, емейл, номер телефону, і ще раз повторити номер телефону. Тут з усім согласитися. Все, і вислати формуляр. І вам на емейл має прийти дата, коли вам назначать реєстрацію і де. Тому що у вас тут буде вписаний код почтовий, і вони будуть орієнтуватися до цього кода почтового. Або ж зателефонувати за номером 989. Он тут пише 989. Ну, якщо ви хоч трошки розмовляєте на польській, то краще, напевно, подзвонити за номером. Вони також вишлють на ваш номер SMS з адресом, куди вам підійти, щоб зробити вакцину. Ну, щоб отримати вакцину. Немає нічого тяжкого. Посилання я оставлю під відео. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. До побачення.